Без інтриги у Казахстані на президентських виборах переобрали Нурсултана Назарбаєва. Він керує країною вже 26 років. Нинішні перегони в Астані дострокові, аби не збіглися із призначеними на наступний рік парламентськими. У чинного глави Казахстану Назарбаєва було двоє конкурентів – секретар казахської компартії та голова Федерації профспілок. Але це формально. Явка, за даними ЦВК, понад 95% за Назарбаєва. Віддали свої голоси майже 98% громадян. Він після переобрання пообіцяв вивести Казахстан у тридцятку розвинених країн.